Ми будемо сьогодні розказувати про Майнкрафт під 13.0. Білд 3. Ну, якщо ви захочете в темноті вийти на зомбі армію, то вам допоможуть, можна так сказати, помічники. Як сьогодні їх робити, я розкажу. Для цього нам потрібно метал, тикву, сніг і тикву. Ну, тикву, метал і сніг. Заходимо. Беремо, заходимо. Дивіться, як робити з металевого. Беремо, робимо от таку, як пугало. Робимо так, як пугало. Отак має виглядати. Бачите? Ставимо тикву і воно оживає. Беремо зомбі. Ну, беремо создать зомбі. Бачите? Він згорає і його добивають. Тепер сніговика. Беремо тикву. І ставимо. Він виглядає майже так само, але він стріляє. Дивіться. Ну, але він не може ходити по піску, тому що він зразу якби розходиться. Ну і все. До побачення. Підписуйтесь на наш канал і на це відео. Бувайте!